Катеринославська соборна мечеть повернулася до мусульманської громади. Лідер кримсько-татарського народу Мустафа Джемілєв і міський голова Дніпра Борис Філатов підписали нотаріальний документ про передачу будівлі. Спортивна школа, що займала приміщення, переїжджає в інше місце. Дім передали на баланс міста і згодом реконструюють. Відповідне рішення прийняли у липні на 34-й сесії міської ради. У відновленій мечеті планують відкрити культурний центр кримсько-татарського народу. Те, що відкривається тут мечеть, і мусульмани будуть мати своє молельне заведення, це дуже, звісно, благое діло, тому що незалежно від того, якої конфесії, чим більше молельних заведень, тим вище нравственність суспільства. Сердечно поздравляю мусульман Дніпропетровської області з цим ярким событием.